Вечір добрий. Ви дивитеся «Інтер», я Дмитро Онопченко. Ну, погодьтеся, на цьому тижні, ну, життя вже таке. У кожного з нас виникало дуже багато запитань. Ми сперечалися, ми нервували, ми обговорювали їх один з одним. І ось просто зараз у нас є можливість, ну, якщо не всі з них, то більшість, обговорити з президентом України Петро Олексійович Порошенко. Вечір добрий. Добрий вечір, Дмитро. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Президент запропонував, щоб щотижня проходили такі зустрічі з українськими каналами. Ну, сьогодні ексклюзивне інтерв'ю для телеканалу «Інтер». Петро Олексійович, я дуже багато питань написав. Я намагатимусь вкластися там в 30-35 хвилин. Що встигнемо, то встигнемо. Ну, просто я початок хотів з того, про що зараз всі говорять. Ну, абсолютно чесно, там від продавчині до таксиста, який мене годину тому підвозив вашу адміністрацію. А люди питають, а коли буде війна? Скільки у нас часу лишилося? Дуже серйозно питаю, дуже серйозно стурбовані, тому що американці кажуть, ви бачили заяву американського посла, вчора, мені здається, про те, що бойовики не відводять озброєння, тому що бойовики самі кажуть, що ми підемо на Маріуполь. Ось ви найбільш інформована людина в тій державі. Я можу вас просто прямо спросити, а за вашими враженнями, невже сьогоднішня ситуація це лише пауза, це лише перепочинок, а не прочний такий мир? Війна в нашій країні іде вже цілий рік, якщо хтось цього не помітив. Почалася вона з анексії захоплення Криму, і тоді Україна просто не мала війська і, на жаль, не здатна була себе захистити. Потім почалася операція по агресії на Донбасі, і ситуація була жахлива, бо мобілізовані перші 35 тисяч осіб було кинуті в бій без належного речового, харчового, бойового забезпечення. І лише на голому ентузіазмі і потужній підтримки волонтерів вони зупинили першу навалу противника, але вимушені були віддати майже весь Донбас. Третій етап війни – це тоді, коли фактично з червня місяця ми почали наступальні операції. І ці операції мають війти в славетну історію українського війська. Це звільнення Слов'янська, Краматорська, без одного пострілу звільнення Дзержинська, звільнення Лисичанська, звільнення Сєвєродонецька, оборона Маріуполя, операції в Волновасі, наші операції біля станиці Луганської і інше, коли ми звільнили дві третини Донбасу. Наступний етап операції, коли ми мали вже справу не просто з підтриманою Росією терористами, які були забезпечені найсучаснішою зброєю, боєприпасами, фінансами і все таким іншим, а коли в бій на початку серпня, на кінці серпня, на початку вересня вступили регулярні російські війська, славетна операція 95-79 бригади, рейд по тилам противника після Іловайська, коли росіяни і терористи заплатили високу ціну за це, і це теж увійде в історію українського війська. І далі пішов Мінський процес. Да, різко зменшила кількість загиблих після Мінська від 5 вересня, від 19 вересня. Да, була визначена лінія зіткнення. Да, до грудня було менш інтенсивне протистояння. Був режим в грудні артилерійської тиші, який дотримувався, і було декілька днів, коли взагалі Україна не мала втрат. З січня місяця з'явилися активні бойові дії, наступи по напрямках, коли ворог намагався наступати на Маріуполь, коли ворог намагався захопити Піски, Водяне, Опитне, Шахту, коли ворог намагався зробити операції по Попасній. Вгризшися в землю, українські воїни не дали це зробити. Була операція по виведенню військ з Дебальцевського плацдарму, які ще ми почуємо, реальні оцінки, як насправді оцінюються. І була підписана 12 лютого угода, так називаємо Мінськ-2, яким передбачають чіткі кроки. Україна чітко і неухильно виконує ці кроки. Перше, ми припинили вогонь. Друге, ми забезпечили відведення важкої техніки і артилерії. Третє, ми забезпечили інтенсивну роботу спостерігачів ОБСЄ, які мають можливість перевіряти виконання цих угод. І весь світ зараз знає, хто їх не виконує, в якому місті є ризики, яким чином порушується режим припинення вогню. Що відбувається зараз? Зараз є війна, Дмитро. Але є тверда надія на мир.
І я, як український президент, і Україна, як держава, робить все можливе, щоб цей мір був встановлений. Але ми готовимося. Готовимося до оборони держави. Ми аж ніяк не романтики. І ми робимо все можливе, щоб в випадку, коли, не дай Господь, будуть розгорнуті активні наступальні дії проти України, з усією силою зустріти і дати ворогу по зубам. Дякую за відверту відповідь. Якщо говорити про ті закони, головна тема цього тижня, які парламент проголосував, ви підписали закони про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Я можу попросити ваш коментар простими словами, так, щоб просто люди зрозуміли, а в чому саме полягає цей документ і навіщо він потрібен Україні? Є декілька ключових позицій. Позиція перша. Лише зброєю, танками, градами і ракетами українською територією не повернути. І ціна, яка буде заплачена за повернення української території, буде вже не тисячі, а десятки тисяч життів. Бо вести боротьбу проти російських окупаційних військ, проти підтриманих Росією бойовиків в міських кварталах, за це буде заплачена висока ціна. Є інший спосіб повернути цю територію. В складної дипломатичної мови це називається реінтеграція. Буквально це просто повернення цієї території до суверенної влади України. Ви вірите, що це можливо? Що для цього? Це невідворотно. Що для цього треба зробити? Перше, треба забезпечити припинення вогню. Бо як тільки там не стріляють, люди, українці, які прожили в Україні десятки років, деякі все життя, не розуміють, навіщо на вулицях Донецька, Луганська, Макіївки, Горловки, навіщо озброєні люди, які займаються мародерством, грабі, які приводять просто до гуманітарної катастрофи, навіщо вони там, коли їм ніхто не загрожує. І був розроблений план. План, який був імплементований в Мінські угоди, який складається з декількох пунктів. Перше. Ми робимо лінію. Ця лінія – лінія зіткнення, яка була станом на 19 вересня. І ми забезпечили, щоб і Путін, і нам допомогли в цьому, і Меркель, і Оланд, які представляли не лише Францію і Німеччину, вони представляли весь Європейський Союз, весь світ, якщо хочете, забезпечили, щоб була визнана лінія зіткнення на 19 як лінія, за якою буде діяти особливий режим місцевого самоврядування. Друга позиція. Ми сказали, що цей режим наступить лише тоді, коли там пройдуть вільне волевиявлення громадян. Будуть вільні, демократичні, свободні вибори, які мають супроводжуватися вільною діяльністю українських партій, незалежно від того, якого спрямування, відновлення дії українського законодавства, забезпечення діяльності виборчих комісій, забезпечення права на агітацію, відновлення мовлення українських засобів масової інформації, телебачення та радіомовлення, забезпечення ефективна діяльність міжнародних спостерігачів, які зможуть зафіксувати і підтвердити. Ці вибори мають бути визнані всім світом. І для того, щоб вони пройшли, на цій території має бути відновлений державний суверенітет. Одним із ключових елементів, Дмитро, кордоном. Кордон, неконтрольована ділянка кордону між Росією і Україною, має бути контрольована інспекторами ОБСЄ на першому етапі, і на другому етапі відновлений український державний суверенітет над цією ділянкою кордону. Тоді обрані народом на чесних виборах, враховуючи вільне волевиявлення громадян, представники Донецька і Луганська, а не парашутисти, які туди посаджені Росією, будуть брати участь в переговорах про режим місцевого самоврядування. Яким чином формується там місцева влада, на який термін, і що треба зробити, щоб ті, хто живуть на Донбасі, відчували себе бажаними господарями, бажаними повноправними членами суспільства в Україні, яким чином їх мовні, культурні та інші права мають бути захищеними. Як це рішення про визнання частини Донбасу окупованою територією поєднується з рішенням парламенту про необхідність проведення виборів? Що вибори можуть бути проведені лише тоді, коли відбудеться деокупація. Деокупація означає виведення всіх іноземних військ, всіх найманців з цієї території, роззброєння незаконних озброєних формувань,
і проведення демократичних виборів. Петро Олексійович, чи не станеться так, що та сама команда парашутистів, про яку ви кажете, вони теж захочуть або спробують балотуватися, або будуть намагатися якось? Чи відповідно до українського законодавства вони мають право брати участь у виборах у якості кандидатів. І якщо на вільному, без будь-якого тиску, волевиявлення громадян, громадяни Донецька і Луганська, мешканці Донецька і Луганська їх підтримають, це буде абсолютно інша процедура. Це буде демократична процедура, і ми будемо мати справу з будь-яким, і будемо поважати будь-який вибір донецьких і луганських мешканців України. Щоб з цією темою закінчити, по вашим відчуттям, а коли Україна пройде цей шлях від сьогоднішньої ситуації до чесних виборів, до контролю над кордоном? Це залежить від багатьох обставин. Можливо, це пройти достатньо швидко, навіть цього року. Що для цього потрібно? Петро, дуже просто. Виведення всіх іноземних військ. Якщо будуть виведені всі війська, ми всередині України саме з собою обов'язково порозуміємося. Взяття під контроль неконтрольованої ділянки кордону. Щоб не постачали нам так звані найманці, яких там називають добровольцями, які їдуть до нас. В себе захищайте, свою державу. До нас цих терористів пускати не будемо. Перекрити канал постачання контрабандної зброї, ми дуже швидко порозуміємося. Петро Олексійович, дякую, важлива тема. Демобілізація. Понад 30 тисяч людей повертаються додому, люди, які брали участь в боях, люди, яким здебільшого доведеться шукати собі роботу, люди, які, можливо, потребують психологічної допомоги. Що Україна може для них зробити, що влада збирається для них зробити? Що має передувати демобілізації? Бо демобілізація – це дуже чутливий процес. Має бути мобілізація. І ми оголосили мобілізацію, але мобілізованих українців ми направили не одразу вже на лінію фронту, а відправили в навчальні центри. 2 місяці українські хлопці вчилися, стріляли, бігали, водили бойову техніку, брали абсолютно твердо побудовану дисципліну. Формували потужний бойовий дух. Можу зараз оприлюднити цю страшну статистику. В першій хвилі мобілізації відсоток дезертирів складав майже 30%. І це не були хлопці, які не любили Україну. Ненавченими, без відповідної підготовки, без відповідного озброєння, попавши під перший обстріл, психологічно зламалися. І далі примусити себе не могли вийти на піти далі в бій. Від розгубленості, від відсутності чітких наказів? Перше було, це шок від першого боєзіткнення. Коли вони не захищені, опинилися, злякалися. І далі психологічна травма не дозволяла їм вийти. І з 30% треба було щось робити. Ви знаєте, після зараз навчань, після відповідної підготовки, після того, як вже є абсолютно інший рівень приготування, коли українські воїни йдуть там обладнані з бронежилетами, з розгрузками, з кеваровими шоломами, з новою формою, з берцями, з усім, пройшовши відповідні курси, відсоток відмов, менше 1%. З 30 зараз менше 1. І для них вже є абсолютно чіткі там процедури, що з ними і як робити. І це є вже на сьогодні найкращий відсоток серед всіх світових армій світу. І от повертаючись до мобілізації і демобілізації, коли на сьогоднішній день більше 37 тисяч українських мобілізованих, підготовлених, одягнутих, обутих, нагодованих і озброєних військовослужбовців замінюють ті, хто цілий рік захищав державу, на плечі яких лягла найбільша відповідальність і, можливо, найважча ноша, вони мають право повернутися додому. І саме тому мною було зібрано нарада за участю прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, всіх міністрів, всіх голів обласних державних адміністрацій, де були поставлені абсолютно чіткі завдання. Починаючи від процедури видачі свідоцтва учасника антитерористичної операції і завершуючи прийняттям рішень про звільнення або надання пільг по сплаті комунальних послуг. Починаючи від того, що люди, українські герої, які цілий рік провели на фронті, мають повернутися до мирного життя і навчитися мирно жити. І це психологічний величезний перебудова. І ми їм маємо допомогти.
І саме тому мають бути реабілітаційні центри. Саме тому зараз я вніс проект закону, по якому ми маємо передати в управління санаторії, дома відпочинку, передати тимчасово в управління Збройним силам для того, щоб українські військові, які повертаються з фронту, мали можливість пройти реабілітаційний курс. Саме тому на сьогоднішній день робиться окремі підрозділи центрів, які будуть займатися тим, щоб була збережена робоче місце, щоб людина там не мала на першому етапі проблем з юридичним забезпеченням і захистом своїх прав. І це знаходиться в мене, як у Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, на персональному контролі. І щодо дій міністерств і відомств українського уряду, і щодо дій голів обласних державних адміністрацій, створена блискуча система, була презентована львовським губернатором Олегом Михайловичем Синюткою. Лінія 112. Розкидані відповідні відповідальні працівники, комп'ютерний облік всіх звернень. В будь-якому часі, в режимі реального часу, ти можеш перевірити стан виконання звернення. Внесений ще один закон. Вибачте за довгу відповідь, але це важливо, Дмитро. Внесений закон про формування першої черги військового резерву України. І всі, хто має бойовий досвід, хто добре себе проявив в боях, хто на сьогоднішній день є справжнім патріотом і справжнім героєм України, зараховується до першої черги військового резерву. Для чого? Що якщо зараз проти України будуть розгорнуті повномасштабні бойові дії, ми маємо бути до цього готові, і за години повернуться війська українські герої, за години вони займуть визначену позицію в лінії оборони, і ми дуже швидко наростимо наші підрозділи в лінії в зоні антитерористичної операції вдвічі. Нам буде і є кому захищати Батьківщину. Мені важливо зараз було почути, що це у вас на контролі, бо пам'ятаєте ці афганські історії, коли чиновники казали, я вас туди не посилав. Для мене важливо було вас про це запитати, щоб саме так не було, щоб ця бюрократична машина не... Я думаю, що на сьогоднішній день жоден чиновник по Україні не наважиться це сказати. І є ключова відмінність від афганської війни. Там теж були герої. Ми їх теж шануємо і поважаємо. Вони теж зараз Україну захищають там. Але там вони радянською фразою виконували так званий інтернаціональний долг. Ніхто не міг зрозуміти, що це за долг, що це за борг, яким Україну чином боронять. Тут вони боронять свою маму, свого батька, свого сина, свого дружину, свою рідну землю, свою хату. І ніхто не наважиться їм так відповісти. Петро Олексійович, є запитання, яке 100% певне виникло у людей, які нас зараз дивляться. Ну, ми з вами говоримо про війну, ми говоримо про політику. Це теми, важливість яких дуже зрозуміла, прийнятна, коли ти політик. Люди зараз більше говорять про те, що ціни зросли майже вдвічі, про те, що ліки дорогі, про те, що інфляція з'їдає зарплати, з'їдає пенсії. Ну, я розумію, що ви навіть, думаю, теж не сподівалися, не думали, що так буде скрутно. Але якщо буду, ну, абсолютно чесним, то люди від вас хочуть почути якісь слова, хочуть почути щось з цього приводу. Ви можете їм сказати, а коли настане той час, коли не треба буде боятися завтрашніх новин? Відповідь з декількох частин. Те за перше. 24 години на добу. Я роблю все можливе для того, щоб наблизити той час, коли в Україні буде мир, коли Україна, українська економіка здатна буде забезпечити зростання рівня життя людей. В першу чергу ці ресурси мають бути спрямовані і будуть спрямовані на захист найменш захищених верств населення. Те за перше. Те за друге. У нас зараз є війна. І ні в кого не мають складатися ілюзії. Ви знаєте, в світовій статистиці навіть не порівнюють показники, коли країна була в мирі, і показники під час війни. Вони не порівнянні. Ми підсвідомо це порівнюємо. Це не може бути, бо країна в умовах війни живе по-іншому. Чим характеризуються завжди країни в стані війни? Надходження державного бюджету, надходження від експорту різко падають. А витрати, оскільки на плечі держави лягає забезпечення і фінансування армії, різко зростають. До чого це призводить? До появи заборгованості по зарплатах, до появи заборгованості по пенсіях, до різкого зростання державного боргу, до де-факто, інколи дефолту або банкрутства держави і до колапсу в економіці. В чому ключове, що нам вдалося зробити за
ці місяці навіть, це навіть не роки, а місяці, нам вдалося уникнути цього всього. У нас немає заборгованості по пенсіях. У нас немає заборгованості по зарплатах. Як би важко не було, у нас виплачуються всі витрати на фінансування Збройних сил. За моїм дорученням, уряд прийняв рішення щодо виплати по 1000 гривень українському військовому за кожному, хто занесений в бойовий наказ і занесений в бойовий журнал. Кожному робиться все можливе для того, щоб забезпечити відновлення боєздатності частин, закупівлі техніки, найсучаснішої зброї, тренування і все таке інше. Тобто ми не на копійку не скоротили, не зменшили фінансування. І що ж ми будемо робити для того, щоб сьогодні запустити це все? Ми будемо боронити державу і забезпечувати мир. Чого чекав від нас ворог? Було три ключових сценарії знищення України. Сценарій перший – знищення політичне. Ворог був впевнений в тому, що ми не пройдемо етап політичного, що не відбудуться вибори президента, що під час виборів президента країна вибухне. Потім, що не відбудуться вибори парламентські. Президент не наважиться це зробити, і антинародні сили, комуністи, колишні регіонали зруйнують державу. Ні, і вибори пройшли перші, і перемога відбулася в першому турі, і вибори другі, і проєвропейські сили отримали більшість. І одразу же з 1 грудня був сформований уряд і забезпечена політична стабільність, якою не дозволяється зробити жодних внутрішніх чвар. Друга позиція знищення – це знищення економічне. Те, про що я казав, що через руйнацію країна буде ввергнута в дефолт і країна не зможе працювати. І третя позиція – це знищення мілітарне. Що ключовий наступ був розрахований на то, що мешканці Закарпаття, мешканці Тернополя, Галичини, Буковини, Чернігівщини, Поділля, Полісся, Кіровоградщини, Сумщини, Слобожанщини і інших, слухайте, чого мені пертися воювати на той Донбас? Я буду сидіти вдома, я не поїду, я буду перекривати дороги, я буду протестувати проти мобілізації, я буду робити все, і це взірве країну. Навпаки, ми побудували армію. Був зроблений унікальний волонтерський рух. Унікальний, це немає жодних аналогів в світі, коли така кількість українських громадян взяла участь в захисті держави. Унікальна ситуація з довірою до Збройних сил і до армії. Майже 72% найвищий рівень довіри серед українського суспільства мають Збройні сили. І це допомогли нам уникнути тих трьох пасток, які нам готував ворог. Все в нас буде добре. Ми переможемо. З нами правда, з нами Бог, з нами весь світ. Петро Олексійович, ну ви ж самі кажете, що не може бути тільки перемог на військовому фронті, що потрібні перемоги на внутрішньому фронті. Очевидно. Перемоги на внутрішньому фронті – це реформи, і я вам скажу чесно, що поки немає відчуття, що ми бачимо позитивні підсумки цих реформ. Іноді там кажуть, що реформ взагалі немає, це теж не так. Але немає поки відчуття, що реформи нам щось дали. Як з цим бути? Якщо уява про реформи складається з того, що реформи – це зниження податків і збільшення зарплат. Це популізм. І цього ніколи в світі не буває, і це не працює. Якщо реформи полягають в тому, щоб зробити державу краще, чесніше, чистіше, ефективніше, більш конкурентоздатною, створити умови для людини праці – це правильний напрямок реформ. І вони мають відбутися і пройти через деякий час. Ще раз повернусь до парламенту. Одразу ж після обрання в мене було три важливих ініціативи. Перша ініціатива – це мирний план. Ми одразу ж оголосили припинення вогню і дали можливість всьому світу встати на сторону України і переконатися в тому, що Україна бореться за мир. Саме тоді почала формуватися потужна проукраїнська коаліція в світі з мого рішення про припинення вогню. Величезна кількість людей тоді критикували мене за це. Але подивіться, як ми правильно побудували цю політику. Друга позиція – була внесена в парламент конституційні зміни щодо децентралізації. Здавалося б, війна, яка децентралізація? Ні, треба довіряти людям і дати їм більше влади територіальним громадам. Яка була реакція парламента? Та ні, та почекайте, та відкладемо в довгу шухляду, та заговоримо, та нам це не подобається. Не подобається? Буде підтверджувати і підтримувати конституційні зміни інший парламент.
отримавши довіру людей і запит людей на ці реформи. І третя позиція – зняття депутатської недоторканності і суддівської недоторканності. Аж сколихнулося. Та ні, про що ви кажете? Ніякої недоторканності не дамо. Ні, я демократичний президент, у нас не буде жодних політичних переслідувань, але каста недоторканих буде ліквідована. Не підтримали там, подав в цей парламент, 300 голосів проголосували за те, щоб спрямувати її в Конституційний суд. Закон про право на справедливий суд. Уже на сьогоднішній день, дякуючи цьому закону, декілька суддів вперше в історії України були позбавлені недоторканності і натягли їм антикримінальні браслети на руки рішенням суду. І вони будуть нести відповідальність за неправосудні рішення, хабарницькі рішення, якими знищувалася українська державність. Але чесні судді, дякуючи цьому законові, зможуть нарешті сказати ні хабарнику і ні адміністративному тиску. І на захист цих суддів буде працювати ці зміни. Створення антикорупційного бюро. Можливості щодо змін по закону, який пакету реформ, який був погоджений з Міжнародним валютним фондом. Наголошую, що це було дуже важке погодження. І зараз я можу відкритися. Наприклад, Міжнародний валютний фонд, ідучи по традиційній процедурі, вимагав від українських переговорників підвищення пенсійного віку для всіх. Моя реакція була в умовах війни, в умовах поточного економічного стану, в умовах інфляції. Ми на це не підемо. Це було проговорено на найвищих ланках. На моїх переговорах з Крістін Лагард, з переговорами з керівниками країн основних, які складають і формують позицію МВФ. Позиція української сторони була прийнята. І я можу теж вам відверто сказати, що такого м'якого меморандуму Міжнародного валютного фонду з таким великим по відношенню до валового внутрішнього продукту країни обсягом фінансування не було ніколи. І весь світ сказав, не просто висловив свою солідарність публічно або шляхом голосування, а фінансово. І разом з 17,5 мільярдів доларів підтримки Міжнародного валютного фонду, загальний обсяг підтримки буде складати більше 40 мільярдів доларів. Це не є просто позиція, яку ми маємо проїсти. Ніхто так гроші не дає. Це фінансова подушка реформ, які чекають від нас, які чекає весь світ. І це є і антикорупційні кроки, які сьогодні вже там мають отримати практичну реалізацію через антикорупційне бюро. Чому тоді голова антикорупційного бюро не затверджений? Чому тягнуться? А тому що на сьогоднішній день, і це абсолютно правильно, президент не має права втручатися в процес підбору кандидатури до пропозиції до керівника антикорупційного бюро. Зараз, наскільки мені відомо, визначені там декілька кандидатур, вони проходять спеціальну перевірку, і я вважаю абсолютно некоректним і не буду коментувати дії комісії, яка зараз була сформована і працює над визначенням цього кандидата. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб ці процеси були прискорені, але і до призначення керівника антикорупційного бюро новий генеральний прокурор вже демонструє абсолютно інші підходи по боротьбі з корупцією. Причому висуваються звинувачення і проти діючих прокурорів областей, висуваються звинувачення і проти діючих керівників областей, і проти діючих керівників міністерств. В чому відмінність ситуації по корупції? Чи є зараз корупція? На жаль, є. Вона є в будь-якій країні світу. І люди часто кажуть, що старі схеми працюють за нової влади. І, можливо, окремі старі схеми працюють за нової влади. Але я вас запевняю, що на сьогоднішній день над ними немає владної, з найвищої владної парасольки. І той, хто на сьогоднішній день наважається займатися корупцією, він має чітко знати, що його ніхто не прикриє. І президент буде демонструвати абсолютну рішучість в тому, в межах своїх повноважень, щоб всі ті, хто використовує старі схеми, сиділи в в'язниці. Хочу запросити всіх сьогодні на Хрещатик, де робиться презентація машин патрульної служби. Реформи в Міністерстві внутрішніх справ здійснює фантастична жінка, яку я запросив до своєї команди, якій я надав українське громадянство, яка проживала в Франції,
яка має величезний досвід реформ в Грузії, Екас Гуладзе. Я дуже задоволений, що традиційне, знаєте, таке уособлення, от з чим в першу чергу асоціюється хабар? З гаїшником. І от на сьогоднішній день реформа патрульної служби за лічені тижні призведе до того, що гаїшники не будуть брати хабарі. Це все складається з дуже важливих складових боротьби з хабарництвом. Але не буде хабарництва в судах, не буде хабарництва в ДАІ, не має бути хабарництва. І я зроблю все можливе, щоб не було хабарництва в митниці і буде змінений керівництво митниці. Не буде хабарництва в податковій міліції. І також я думаю, що та перевірка, яка зараз пройшла, вона принесе вже відповідні результати. Ніхто не захищений від того, що якщо ти порушуєш закон або неефективно реформуєш і борешся, що ти будеш мати надійний захист. Петро Олексійович, я вас хочу про інформаційну безпеку держави запитати. Я відверто вам скажу, що ми зараз пишемо це інтерв'ю, і не факт, що частина глядачів вас, президента, побачить. Тому що телеканал «Інтер» глушать вже з осені. Восени глушили, взимку перестали, зараз знову люди вмикають телевізор, бачать чорну картинку, думають, у нас технічні проблеми. Ні, хтось спеціально глушить сигнал. Ну, СБУ. СБУ півроку тому порушило справу, винних не знайшли. Справа ж не в нас. Справа там не в мені, не в моїй програмі, не в програмі пана Кисельова. Справа в тому, що в будь-який момент українські глядачі, якщо це лишиться безкарним, можуть лишитися без новин, без інформації. Складний момент. Не дай Боже, щось на фронті загостриться. Як з цим бути? Дивіться, незважаючи на те, що в умовах війни всі кажуть, що різко зростає загроза диктатури, тоталітаризму, бо зростає запит на обмеження демократичних прав і свободи на сильну руку, я є президентом, прихильником демократії. Да, ми будемо забезпечені наведення порядку, у нас буде дуже жорстка реакція для тих, хто порушує закон, але ключові демократичні устої ми будемо боронити і захищати, включаючи свободу слова. Мені лише позавчора доповідали про певні кроки, які здійснюються для того, щоб перешкоджати мовленню певних каналів. Можу сказати, що до Інтера були виявлені ПТС-ки, глушилки, які блокують супутниковий сигнал. Позавчора і вчора вони це робили на території Дніпропетровської і Запорізької областей. Це були три ПТС-ки, одну встановлено. Зараз там робляться необхідні юридичні процедури. Незалежно від програмної політики будь-якого каналу, ви маєте право на мовлення. І президент ваше право буде захищати. Дякую вам. І нам треба завершувати. Може, тоді останнє запитання. Можна не про політику, не про війну. Я здивований був, коли побачив вчора фотографії в соціальних мережах, фотографії з футбола. Які абсолютно різні емоції були у вас, у всіх тих, хто був на футболі, хто, ну, навіть тому, що, я наскільки розумію, не можна було гімн співати, встали і гімн заспівали. Якими були ваші відчуття від того дня, від того футболу? Фантастичні, я думаю, що фотографії це продемонстрували. Це, знаєте, коли ти 24 години на добу затягнутий в вирішення проблем, і ти маєш унікальну і щасливу можливість просто випуснути емоції, це ти дуже вдячний. Ти вдячний двом десяткам українських героїв, яких ти мав можливість подарувати приємні емоції. У декількох з них той день був день народження. Вони ще на обід не знали, що я планую їм зробити такий подарунок. Вони поранені, вони з українських шпиталів, вони найкращі розвідники, десантники, спецназівці, які героїчно захищають нашу батьківщину. І дві третини з них вперше в житті були на футболі. В них були набагато сильніші, ніж в мене, емоції. І ці позитивні емоції заряджають. Друге джерело позитивних емоцій – це є гравці команд, які в той день продемонстрували блискучий футбол. І нам просто фартило, коли дві штанги врятували наші ворота, коли гравці «Динамо» Києва продемонстрували блискучий футбол, і які вся країна пишалася Києвом і Україною. І третє, глядачі. Ультрас «Динамо», які, до речі, ви мені сказали, що зараз я не уявляв собі, що гімн заборонено. Я ще думав, що це немає медичного супроводження. Але акапелу,
Я, наскільки розумію, за правилами не можна було, а люди просто ну. Але без будь-яких підказок. Весь стадіон, 70 тисяч українців в один голос співали український гімн. Співали, кричали «Слава Україні!», кричали «Смерть ворогам!», кричали «Героям слава!», кричали те, що об'єднує націю. Саме там ти відчуваєш себе щасливим і гордим. Так само, як і серед українських військових. Так само, як там, я не знаю, в Донецькому університеті, який розташований в Вінниці. Так само, як і на Галичині, в Закарпатті, в Поділлі, в Поліссі. Скрізь, коли ти бачиш, як змінилася наша країна. От стадіон це дуже чітко продемонстрував. Низький уклін всім, хто був на стадіоні. Низький уклін. І подяка всім, хто дивився цей матч. Окрема подяка динамівським ультрас. І всім решті ультрас, бо ви разом з нами ще з Майдану, і ви ще тоді продемонстрували, як треба боронити державу, як треба триматися разом. Я пишаюся, і я гордий бути президентом такої країни, як Україна. Кажуть, що це важко, не вірте. З таким народом ми обов'язково переможемо. Дякую. І дай Боже, щоб у нас з вами, ну, не знаю, щотижня, але побільше було б приводів для того, щоб пишатися і своєю Україною, і тим, що відбувається. Дай Боже. Дуже дякую, Дмитро. Спасибі вам велике.